Моніторинг аварійних будинків почали з вулиці Окружної, 24. У середині червня під час чергової зливи, яка спричинила потоп у однокімнатній квартирі сім'ї Хрібкових, родина звернулася за допомогою журналістів. Три місяці тому в ІТВ-сервісі пояснили – документація на стадії виготовлення. І після завершення комунальне підприємство управління міського господарства Мукачівського міськвиконкому включить будинок у чергу на капремонт. Роками жалуємося, пишемо. Отписки и больше никаких от этой молодой европейской команды не те. Даже не ходят. То их не работа пить. Я плачу 70 гривен за квартиру. За что я плачу? За что? Некуда вообще не был. Тлем дай гроши, все, больше ничего. Безобразие творится, это и все. Это не держава. Ми писали, ми зверталися неодноразово, ніяких мір не приймають. Обіцяють, тендери треба вирвати, тендери треба вирвати. Які ж тендери? Куди вже тендери? Кото не знає, що таке тендер. Всі знають, всі свідомі люди знають, що таке тендер. Нас не треба, як кажуть, обманювати. Якщо в бюджеті є гроші, вони мають виділити гроші, вони мають прийти, вони мають робити роботу. А не ділити бюджетні гроші по карманам. Ситуація у будинку номер 24 на вулиці Окружній таки змінилася. Щоправда, на гірше. Тече під час негоди уже аж до другого поверху. Після кожного великого дождя тече постійно. Постійно стіни промокають. Верталися всі інстанції, ЖЕКи, там не дуже нас сприймають, тому що їм до цього діла, я так розумію, не дуже. А у меня за 1000 гривень, чуть больше с хвостиком 1000 получаю. И еще дитина, дочь недавно умерла, и у меня внучку оставила на попечение. И это. Теперь я не в состоянии ремонт делать каждый раз. Не змінилася ситуація і у будинку номер 3 на вулиці Першотравневій набережній, де вже понад 10 років тече дах. Ситуація аналогічна. Куди тільки не зверталися власники помешкань, ні тодішній ЖЕК, ні ТВ-сервіс, ні комунальники управління міського господарства не реагують. У відповідь на скарги – одні відписки. І під час дождя така толста струя води б'є прямо в вікно. И протекает на кухне, везде вода. Вот так даже не спасает. Хоть ты там окно закрывай, хоть ты там подтыкай, все равно проникает вода. Рамы все гнилые уже и, ну, видно же, видите, вон там в аптеке тоже все там, это даже стенка у них, вон, видите, вот даже по стене, вон видно, вот так вот, как оно стекало все это. И течет прямо, не то, что там капает, а течет прямо большой толстой струей. Аби перевірити стан дахів у інших будинках мікрорайону Черемшина, зайшли в кілька під'їздів сусідньої багатоповерхівки. Стелі та стіни останніх поверхів практично однакові. Мокрі, бо не встигають просохнути після дощу, у плісняві, обшарпані. Паде дощ, у нас тут поливом тече. Ну, тобто, як на вулиці дощ, так і нас криша стече. Потину не збираємо, бо смислу нема. Тож все падеться, з кожним роком все гірше і гірше. Підписа збирали, неоднократно зверталися, ходили, просили. Чула, що нібито виділили гроші, нібито буде ремонт. Ходили, дивилися, да, у вас є проблема, і все, і на цьому все кінчається. Ну, тобто так, як завжди. Куди би ми не зверталися, нас відфутболюють. І, да, у вас буде, ви на черзі. Обуренню мешканців аварійних будинків немає меж. Та найбільше занепокоєні, що скоро зима. І краплі води можуть перетворитися на бурульки. Кажуть, постійні відмовки, на жаль, їх не зігріють. А скаржитися вже не бачать змісту. Їх роками ігнорують.